Нила Анатольевна, вы находитесь возле Государственной регистрационной службы Украины. По какому поводу? Мы сегодня пришли на прием до Ворони Дмитра Миколаевича для того, чтобы поинформировать его, что в Одессе створен прецедент надання свідоцтв на право власності на нерухоме майно неіснуючими посадовими особами. Зокрема, мова йде про виконуючого обов'язки першого заступника Одеського міського голови Шаламая, який видав сфальшоване свідоцтво на право власності на об'єкти, що знаходяться на авторинку Кузьків. Мушу зазначити, що ми підготували офіційний інформаційний запит, на підставі яких нормативних документів можливий такий прецедент. Ми вже прогнозуємо, що Державна реєстраційна служба України, на жаль, не зможе нам відповісти, тому що діяльність виконуючого обов'язки міського голови, першого заступника, верніше, міського голови, виходить за рамки правового поля. Однак наша функція сьогодні в цьому управлінні зводиться до того, що все ж таки проінформувати про цей прецедент і просити у них участі у судових процесах щодо відміни цього сфальшованого свідоцтва. Зокрема, окремо ми будемо ініціювати питання притягнення Шаламая до кримінальної відповідальності і юридичної оцінки цього документу, який видав Шаламай, саме цієї Державної реєстраційної служби, яка, до речі, є єдиним компетентним органом щодо видачі такого роду документів. Я смотрю, что целая делегация предпринимателей авторынка «Успех» вместе с вами. Да, зі мною сьогодні приїхала делегація активістів цього ринку. Це люди незламної волі, які борються за своє не просто право бути підприємцями, а право врегулювати в законний спосіб стосунки між підприємцями і державою щодо здійснення ними підприємницької діяльності на ринках. Мушу зазначити, що у нас це виходить. Ми сьогодні вже чітко бачимо стратегію нашої роботи. І мушу запевнити, що посередників у вигляді будь-яких комерційних структур, які фактично просто вигрібають гроші з кишень підприємців, більше не буде. Мова буде йти про прямі укладання договорів, про пряму взаємодію підприємця із Одеською територіальною громадою і з тими монополістами, які надають будь-які послуги, в тому числі і в послуги в сфері енергетики, в сфері забезпечення благоустрою територій і інших.